йдеться про теперішнє систематичне призначення керівників комунальних підприємств без проведення прозорого відкритого конкурсу. Ігнорування конституційних прав громадян України, порушення прав власників підприємства, тобто територіальної громади податкового власника, з якою ніхто не консультується і не радиться. Розуміємо, що на центральному рівні створена прецедент, коли під певну людину чи людей змінюються кваліфікаційні вимоги і призначаються людьми фахами, без всякої освіти, що врешті-решт призведе до визначення державних інституцій. Наслідки таких призначень в нашій області на комунальному підприємстві «Полтавафарм» вже привели до підвищення цін на ліки, що відпускається населенням наших комунальних підприємств в середньому на 30%. Варто зазначити, що не обдумана, а можливо, навпаки, дуже обдумана цінова політика підприємства з одного боку залишає населення без доступних ліків, а з іншого доведе до банкрутства одне з найбільших фармацевтичних підприємств України. Також викликає занепокоєння ситуація навколо звільнення призначення керівника ще на одному великому комунальному підприємстві в області «Полтава-Водоканал». Не продовжено контракти з фахівцем вихідцями системи, що добре орієнтувався на проблемах галузі. Вважаю, що на фоні зростання тарифів, на фоні зношення інфраструктури водопостачання та водовідведення, призначення нефахової людини може призвести до катастрофи екологічної, соціальної і людської. Так, шановні депутати, прошу звернути увагу, що положення про конкурс, розроблене, до речі, без допуску громадськості, має містити професійні вимоги та фахову освіту для кандидатів, а також необхідне складання ними плану фінансово-економічного розвитку підприємства. Конкурси мають проводитись публічно, прозоро і з залученням представників громадськості, які належать цій підприємстві. Так що, шановні депутати, я хотів би ще одне питання. Тут уже озвучував депутат Жук про дороги. Лохвиця. Я не балотуюсь там до 151 округу, але хотів би зазначити, що єдина дорога там в момент до Лохвиці, яка більш-менш нормальна, 50 кілометрів, я подала за півтора часа. Їхати там взагалі неможливо. І це при тому, що цей район сплатив минулого року 4,5 мільярда гривень податку. Тому, шановні громада, змусимо владу працювати чесно. Дякую за увагу.